Всі протягом тижня зобов'язані пересісти з персональних іномарок на автомобілі вітчизняного виробництва. А ваші закордонні рондо будуть реалізовані на аукціоні. Виручені гроші підуть на виплату боргів із заробітної плати вчителям і працівникам культури. Ось тепер все. Нові машини одержите протягом кварталу, а поки що на своїх покатаєтесь або на громадському транспорті. Це буде для вас вельми корисно, заодно роздивитесь, як народ живе і що про вас не роб зранку в автобусах говорить. Ну ось тепер, здається, я точно всім вам побажав приємної і плідної роботи. До побачення. А ви, ляскань, затримайтесь. Підлеглі залишили начальницький кабінет похмурі й спантеличені. Ні тобі звичних жартиків, ні дружніх кепкувань. Тільки коли вийшли з приймальні і холу, що передавали їй, народ упівголоса почав випускати накопичену пару, та й то робилось це дуже обережно, з оглядкою, сказати б, на завтрашній день. Незмінні чиновницькі атрибути, теки і великоформатні загальні зошити пекли руки і гризли уражене самолюбство. Точніше, не так самі атрибути, як зачайні в них аркуші чистого паперу. Ніхто з підлеглих генерала так і не ризикнув залишити цю білу мітку на відполірованому столі нарад. Але чиновницька образа тривалою не буває і продовжується, як правило, до першої похвали начальника, до першого доброго слова, привітної усмішки, задоволеного кивка владної голови. Канцлеристи проте знали і гнали геть лихі думки. Кабінети хутко всмоктували людей. Довгий коридор спорожнів, лише одинока безформна постать Кирила Веніаміновича сиротливо темніла на тлі підсліпуватого вікна, що виходило у двір. Незрозуміло, з чиєї архітектурної примхи, але майже всі безкінечні коридори казенних установ при повороті обов'язково впираються в чимале вікно з широким, зручним, як трамплін, підвіконням. Такими ж вікнами закінчуються і коридорні глухі кути, яких особливо багато в сталінській архітектурі. Темний, майже трагічний силует вигнаного чиновника вже вважався цим стінам чимось чужим, стороннім, що тільки на остаточно втратив усякий сенс свого перебування в цьому громаді сірого цегелля, колись побудованого на місці висадженого у повітря більшовиками величного храму. Зараз часто розводять руками, а що, мовляв, поробиш, час був такий. Та й обкомівські чертоги тоді задумувались і зводились як нові кумирні нового божества, в котрих повинні були творити і фактично жити нові жерці. А що, коли вдуматися, в цьому справді була рідна спадкоємність. Колись візантійці і латиняни під корінь руйнували молитовні капища довірливих і слабовільних слав'ян, а на їх місцях будували храми своєму богові. Не збігло й тисячі літ, як і ця краса, що стала любою, рідною, пішла відразу на злам. Тож місця під ці помпезні будівлі вибиралися зі смислом, а то й з наміром, аби стежка страху, що веде до будь-якого бога, не вистигала. О, цей страх! Великий і незнищенний, він завжди живе всередні кожного із нас. Хай які клітинки на шахівниці соціальної нерівності ми займали. Гніздиться це вічне почуття також у душах найбільших і найнепотоплюваніших керівників нашої
другої вітчизни. Щоправда, почуття це відмінне від звичайного липкого страху втратити роботу, яке постійно гризе і тримає в жорстоких шорах простого робітника чи дрібного службовця. Звичайно ж, великому чиновникові нової Росії не загрожує голодна смерть, і жахливі злидні ніколи не постукають у вікно будинку, де живе його родина. Боже борони, нікому з мешканців Кремля чи Білого дому навіть у голову не прийде думка кинутися з поблизького мосту в Москву-ріку, як це, усвідомивши свою цілковиту нікчемність, у великій країні однакових можливостей, робили колись американські безробітні і банкіри, стрибаючи з бруклінського дива у велику річку ошуканих і винищених індійців. Ні, такого скону наші владарі душі дум не бояться, у них живе інший страх. Страх із втратою владного місця, опинитися як казковій бабі біля розбитого корита і перетворитися на звичайну, хоч і не бідну, але безправну маленьку людину. Хай якими засобами ти женеш цей страх, він і далі продовжує жити в бюрократовій душі і чекає свого часу. І ледве ти спіткнувся на слизькому кремлівському килимі, потрапив у немилість, чи якась інша скоїлася з тобою халепа, як ти одразу летиш у безодню пітних лав звичайних громадян злиденної країни. І ось ти вже, як всі, як тисячі інших, та ще й з ганебним тавром колишній. І жодні соціальні гарантії не врятують тебе, а головне, не заспокоїть і не вилікують від цього страшного родового прокляття чиновницького племені. Одне слово «колишній» чого варте? Колишній, тобто вже використаний, як відомий усім гумовий виріб, тобто покористувалися і виконали мовне потріб. Хто знає, може тому чиновник у Росії при всьому своєму всесиллі завжди був найбезправнішим і найзалежнішим. І скінчилася лафа. Тож гриби щосили, допоки з тебе колишнього не зробили, а те, що зроблять, в цьому теж не сумнівайся. У нас мода на владу проходить швидко, як вітряна віспа, щоправда, іноді з серйозними і дуже затяжними ускладненнями. Коли Кирило Веніамінович нарешті добувся свого кабінету, котрий, як і належить фінансовому відомству, містився трохи отдалік, біля дверей двоє робітників в синіх спецівках старанно знімали зі стіни вивіску з іменем і прізвищем нині вже колишнього власника кабінету. «Мишко, а хто він такий, цей мудадохов? Прізвище якесь чудне, чи бурятське, чи то казахське?» Подаючи гербову рамку, спитав зовсім ще молодий вусатий роботяга. Музадохов. Грамотій хрінів. І чого вас тільки у цих коледжах навчають? Назв гучних понавидумляли, а по суті, як були петеухами, так ними й залишились. І, машинально змахнувши пил з рамки, байдужно додав. А хто ж його знає? Видно, якийсь московський жучок. Та що тобі до того? Ти знає, он саморізи крути. А чопи, чопи, куди ти роззяви викручуєш? Може, під вечір нову трафаретку вішати доведеться? Кирилові Веніаміновичу хотілося владно, зірвавшися з голосу, крикнути. Це я, Музадохов, і не вам нитями полоскати моє стародавнє прізвище. Але замість цього він ще дужче втягнув голову в плечі і бочком протиснувся в кабінет,
який колись належав йому. На одну маленьку людину в країні стало більше. У затишній невеликій Коменкові на зручних кріслах навколо довгастого журнального столика сиділо чотири чоловіки. Судячи із стомлених облич і з того, як час від часу вони вставали і походжали по кімнаті, намагаючись розум'яти затерплі від довгого сидіння ноги, можна було здогадатися, що вони нидять тут уже не годину і навіть не дві. Тож давайте підсумовувати. На сцену запропонувала єдина в товаристві жінка, подобою і манерами дуже схожа на свого державного батька. Неначе якийсь дух полегшення осяяв її співрозмовців, вони схвально закивали, приготувавшись вислухати резюме. От і чудово. Отже, ви, Михайло Львовичу, згідні з кандидатурою Пружина? Загалом, так, на цьому етапі вона найкраща, і в жодне порівняння з нашим генералом не йде, хоча не з нашим, а з вашим. Перепинив його довготелесий рудоголовий пан з обличчям чимось схожим на Гітлера. Нам тільки бракувало ще одного приходу в Кремль цього самозакоханого істерика. Досить і тих трьох місяців, коли він тут усіх діставав своїм придуркуватим ріком. Генерал такий же мій, як і ваш. Шановний Голе Владленовичу, підскочив, не стримавшись, Амроцький. І якби не було його на тому етапі, невідомо ще, де б ми зараз усі були. І давайте без усіляких викрутасів. Момент не зовсім підходящий. Так, шановна Наталія Миколаївна, я ще раз підтверджую, що солідарний з Голом Владленовичем і найбільш підходящим кандидатом у спадкоємці на сьогодні вважаю Пужина. Ви вже пробачите, може я суто по-жіночому щось недостатньо розумію. Тільки дивно, чому це ви, Михайло Львовичу, весь час, мов заведений, повторюєте на сьогодні, на цьому етапі. Якщо ви в чомусь маєте сумнів, то давайте зберемося іншого разу, пошукаємо достойніших, а коли ні, тоді ж нащо смикатись туди-сюди. Адже саме з вашої подачі ми носилися з генералом, як дурень з писаною торбою, і Рада національної стабільності йому, і ранги помічників і радників, і постійне членство в доброму десяткові міжнародних комітетів і комісій, а в результаті що? Хамство і чорна невдячність. А головне, як він покидь міг жадати смерти батька, причому не криючись, не ховаючи цього, обсмоктувати його хвороби. Мерзота! Обличчя Наталі побагровіло від гніву, здавалося ще трохи, і вона з кулаками кинеться на Амроцького. Але на відміну від батька, вона ще могла тримати себе в руках і зусиллям волі придушила цей навмисний спалах. Та й перед ким кидати блискавки? Набравши повні груди повітря, вона шумом видихнула його через ніс. Добре. Хоча доброго, звичайно, мало. Однак мої емоції справи не стосуються, якщо ми переконаємося в необхідності передати нашу справу генералові чи хоч дідьку лисому, мої сентименти тому не перешкоджатимуть. В одному я переконана, треба поспішати. Ми так багато часу пустили собаці під хвіст. Після генерала не менш півроку просіювали через різні сито десятки інших претендентів. Нарешті світло неначе замерехтіло в кінці цього безглуздого тунелю, а ви, Михайло Львовичу, знову намагаєтесь ховатися за свої етапи і вже даруйте вічні єврейські сумніви. Годі, якщо ми зараз приймаємо консолідоване рішення,
тоді це сьогоднішнє рішення і стане завтрашнім днем для всієї країни. Часу обмаль не більше півроку, тож я чекаю від кожного, підкреслюю, від кожного персонального рішення. Домовимося, зворотного ходу не буде. Потім необхідно мати на увазі, що мені потрібен буде тиждень, а може й більше, щоб підготувати маму. І вже лише після цього разом з нею почати обережно і непоквапно підводити батька до прийняття цього найважливішого для нього рішення. А це, боюся, може розтягнутися і на місяць, і на два, і на три. Щуплявого, непоказного чоловіка, що претендував на роль її майбутнього чоловіка. Подивись у свої нотатки, на чому ми під час обкатування Пужина найбільше спотикалися. Та тут і дивитись не треба. При всіх поворотах спливали всього два питання. Монотонним голосом відповів суджений. По-перше, КДБшне походження. По-друге, можливість появи компромату часів роботи в мерії Улянограду. Звичайно, комітетське минуле так само одноманітно продовжив Едуард. З погляду повновартісного піару річ програшна, і жодне порівняння не йде зі славою бойового генерала, миротворця і дбайливого господаря. Тут є над чим подумати. Та ні, Едуарде, в цій справі не все так однозначно, перебив його Голуб Владленович. Може, для якихось 2-3 сотень тисяч інтелігентів ДБшне минуле і здасться Каїновою плямою, але не загалом для всього народу. Якраз комітетникові народ найімовірніше і повірить. Голос іржавого голика, як його свого часу охрестив Плавський, звучав надто натягнуто і неприязно, що не оминуло чутливого вуха Амроцького. Так, гарний спільничок, він бідному Едикові крадіж донечки ніколи не подарує. Хоча що мені до того? Та хоч глотки собі поперегризайте, мені байдуже. А голос промов. Голуб Владленович має рацію. Ген стукання в наших громадян так і не заглушений ні часом, ні матеріальним достатком. Тож син стукача і внук стукача віддадуть перевагу послідовникові Залізного Фелікса. Це вже достеменно. Побоюватися не виборів треба, ніби не помічаючи репліки Амроцького, продовжив Гол. Небезпека чатуватиме нас після заняття посади новим господарем країни. Де гарантії, що він, як людина системи, не потягне за собою своїх? А що там за люди? Не мені вам розказувати. Загалом я з кандидатурою згоден і навіть був, так би мовити, ініціатором, знаю його не перший рік, і про невдячність з його боку жодного разу не чув. Головне, він вольовий і вміє тримати слово. Решта наросте. Може, вольові якості в нашому випадку якраз і не такі важливі, м'яко вставив, дочекавшись паузи Амроцький. Ось у цьому, шановна Наталія Миколаївна, саме і полягають всі мої сумніви. Адже дуже відповідально. Помилися. І насамперед сам себе живцем закопаєш. Вольовий, чесний. Усе це, звичайно, добре, але химерний і самозакоханий дурень у погонах може бути кориснішим і поступливішим за певних, а головне, критичних обставин. Де гарантії, що він не брекне разом зі своєю волею і не відмовиться виконати наші умови?
Наталію Миколаївну, помітивши, що вона знову починає закипати, хрипловато зупинив її Гол Владленович. Якщо дозволити. Так, звичайно. Це дивлячись, що закласти умови, які ми йому запропонуємо. Якщо вам заманеться, стоячи за його спиною, рулювати державою і відчувати себе справдешнім ляльководом, тоді так. Ні чести, ні волі такій людині мати не треба. Тож для ролі покірливої маріонетки наш кандидат не годиться, як, до речі, і той же генерал. І помітивши, що Амбродський дожидає найменшої паузи, щоб його прибити, Гол застережливо підняв правицю. Одну хвилиночку, дайте мені закінчити. Якщо ж ми йому довіряємо і пропонуємо обмежену самостійність в єдиній команді, самі при цьому від активної політичної діяльності відсторонюємося та збираємося зайнятися якимись своїми значними і потрібними для країни проектами, тоді інша річ. Тут і воля, і чесність, і всі інші так звані позитивні якості придадуться. Мені здається, це абсолютно обґрунтовано. Незрозумілий якийсь мутний термін «обмежена самостійність в єдиній команді». Що це таке? А якщо він зі своєю самостійністю зовсім не туди всю цю махину поверне? – заперечив Амбродський. Та оближте ви, – не стрималась Наталка. Хай хоч куди повертає. Головне, щоб нас це ніяким боком не зачіпало, і щоб років 5-7 людей, яких йому назвуть, ніхто навіть пальцем зачепити не смів. Політики, нам усім сподіваюся, вистачило злишком за останні роки, уважно оглянувши присутніх, і наткнувшись на їхні непроникні фізіономії, вона, скрививши губи в презирливій усмішці, додала: «Що ж це я, дурна, про всіх по собі судити намагаюся?» «Справа ваша, а мені особисто цих політичних звад на решту життя вистачить. Давайте, що ще в кого є?» «Наталія Миколаївна, так же і до другого пришестя можна з пустого порожня приливати», з несподіваним натиском промовив Едуард Валентинович. «Мені здається, слід усе це підсумувати. Для чого лукавити? Пужин подобається всім. Всі його обдивилися з усіх боків. Навіть вічно бунтівливому Михайлові Львовичу і то заперечити нема чого, крім виказування неясних сумнівів. Та які можуть бути сумніви стосовно ще невідбутої події? Кажете, може кудись перебігти, але куди? Крім нас в країні немає іншої сили, яка б могла його підтримати. Ми єдина партія, наближена до влади, іншої нема і, сподіваюсь, не буде. А якщо і з'явиться, то їй вже буде не до нас. Сьогоднішні комуністи, демократи, інші блазні абсолютно нічого собою не являють, та й чи вам мені про це казати? Зупинятися треба на Пужині, тим паче гачків на нього. Ми маємо злишком. Смикатись почне, пошкодує. Хіба я не правий? Спасибі, Едику, за підтримку, поклавши руку йому на коліно, промовила майбутня дружина. Маєш рацію в усьому. Поки наш ставленик власним політичним м'ясом обросте, мене не один конституційний термін, а час і не такі вади в нашій історії лікував. Будемо вважати, що питання вирішене, так? Чоловіки на знак згоди дружно підвелися. Ні, дорогі друзі, я прошу вас однозначно відповісти. Схвалюєте ви наш спільний вибір. Не треба на мене так
витріщатися чи то жартома, чи всерйоз, промовила жінка. Як-не-як, я батькова улюблениця, і обкомівські звички з мене ніякими перебудовами не вибити, тож голосуємо персонально. Хто за кандидатуру Пужина, прошу визначитися. І перша високо підняла руку. Решта наслідувала її приклад. От і гарненько. Про наступну зустріч домовимося по телефону. І прохання. Пужину ні слова. При цьому вона навмисно уважно подивилася на Амруцького. Наталія Миколаївна, я ж могила. Знаю я вашу могилу. Ще охоронець тата про вашу надмірну балакучість не раз говорив. Наклеп, чистісінької води наклеп. Розходилися швидко і мовчки, мов злодії з місця тільки-но вчиненого злочину. Кожен йшов зі своїми, одному йому відомими думками і намірами. Ось так невигадливо і майже буденно було прийнято рішення про здійснення чергового двірцевого перевороту. Що за паскудна в Росії влада? Ну ніяк вона не може без переворотів. Що в давнину, що нині, і дійтися від цього нема куди. Амроцький поспішав. Побоюючись стеження, він звернувся до найперевіреної тактики. Заїхавши до однієї з численних подружок, гучно попрощався з водієм, демонстративно вигріб із салону здоровенний букет квітів, коробку з харчами і в супроводі охорони рушив нібито на солодку ночівлю. Години за півтори, так і не доторкнувшись ні до вечері, ні до подружки, він викликав таксі і поїхав ще до однієї Любки. Проговоривши з ошелешеною від несподіваного візиту дівулею цілісіньку годину, він з її мобільного телефону викликав машину дружини і якийсь час, покружлявши по місту, відпустив її в районі центру. Пробігши для страховки ще кілька прохідних дворів, Михайло опинився в затишному московському дворику, на диво не зачепленому урбанізацією. Здавалося, що час завмер біля його загорожі і, замилувавшись патріархальністю архітектури епохи Растреллі, так і не посмів переступити якусь незриму лінію. Хоча це могло здатися тільки на перший погляд і досить недосвідченій людині. Старовинний особняк з усібіч був захищений невеликим старим парком, точніше його залишками, і оточений глухими стінами пізніших будов. Крізь один з дворів сюди вела широка склеписта арка з ажурними воротами і маленькою хвірткою, перед якою, переводячи дух, і зупинився Михайло Львович. Пролунало негучне металічне клацання, кована стулка відійшла вбік. Не озираючись, Амроцький швидко пробіг неширокою стежкою і зник у передбачливо відчиненому кимось під'їзді. У просторі двосвітній залі з величезним майже рицарським столом посередині в чеканні нудилося чоловік 12. Навіть стороннього погляду було досить, аби втямити, народ тут зібрався непростий, усій країні відомий і один для одного не завжди приємний, однак міцно пов'язаний єдиним незримим ланцюгом, ім'я якому – вітчизняний капітал. Десь там, поза стінами цього хитрого будиночка, всі нинішні чекальці вважалися найнепримиреннішими ворогами і оскаженілими конкурентами. Вони день і ніч вели один супроти одного
справжні війни на цілковите фінансове, а іноді й фізичне знищення один одного. Але тут, у цих заповідних стінах, ніби порухом чарівної палички, вони перетворювалися на звичайних, можливо, надміру серйозних і надміру розповнілих обивателів зі старого і милого їхньому серцю містечка. Чому все трапилось саме так, а не інакше? І саме їм дісталися всі ключові позиції у вітчизняній економіці і фінансах? Питання вельми серйозне і настільки заплутане, що відповісти на нього наскоком нелегко. Вже якось здавна повелося, що Росією росіяни взагалі ніколи не управляли. І за великих князів, і за царів, і за комуністів. Та й сьогодні ця традиція не порушена. І, можливо, мають рацію ті філософи, які вважають російськість категорією наднаціональною і до питань роду і крови абсолютно непричетною. Амруцький буквально ввалився в парадну залу, ні з ким не вітаючись, вихилив кілька келихів шампанського, спритно піднесеного на теці лакеєм у лівреї Олександрівських часів і гепнувся в перше ліпше крісло. «Усе, панове, Рубікон перейдено», – гучно сповістив. Всім не терпілося почути з перших уст новину, про яку вже віддавна подейкували у московській панівній верхівці. Отже, всі збилися навколо Михайла Львовича у боязкому чеканні. Амроцький, вочевидь набиваючи собі ціну, сидів, мов камінний бовван, з напівзаплющеними очима, тільки ледь помітна усмішка згадко облукала по його товстих губах. Це був черговий пік його слави, його всесилля і значущості. До порядку, панове. Стукнувши невеликим молотком у бронзовий гонг, звістив похилого віку пан у старомодному сурдуті і сатинових нарукавниках. До порядку, панове. Прошу всіх до столу. Почнемо наше неформальне спілкування. Усі, включаючи винуватця зібрання, покірливо потяглися до столу, за котрим у кожного було своє точно визначене місце. Дивний чолов'яга з молотком так і залишився стояти біля невеликого, розташованого трохи збоку від основного столу витонченого бюро з різьбленими позолоченими ніжками. Публіка розсаджувалась по місцях і, здавалося, не звертала на нього жодної уваги. Відновилася тиша, і погляди всіх звернулися до Амроцького. Пужин, мов найзаповітнішу таїну, урочисто сповістив Михайло Львович. Дзвінка тиша тривала довгі 2-3 секунди, що здалися всім вічністю. І раптом вибухнула буря. Заговорили всі зразу. Точніше, не заговорили, а закричали на повен голос. Народ посхоплювався з місць, замахав руками, чи то ремство розбитої надії, чи то стогін проклять, чи то рик обурення метався по древній залі і, відбиваючись від високих стель і мармурових колон, переплітаючись у щось химерне, нелюдське,
перетворювався на майже живу істоту, що жила своїм містичним життям. «Ви всі там показилися», – волав один із провідних банкірів. «Усе, це повний кінець, це кінець. Тікати, тікати звідси треба і якнайшвидше», – приречено махав рукою нафтовик з яскраво вираженим татарським обличчям. «Та чого такий шухер? Можна подумати, що хрін за редьку солодший. Виживемо із-за цього. Чого ж шваргочимо, однодумці?» «Це ще аж ніяк не погром», – намагався вгамувати зібрання смішний лисий чолов'яга, що працював за сумісництвом на пару з дружиною, мером одного з найбільших міст України. «Тільки жовтенят нам не вистачало. Вони, звичайно, хлопці гарні, але якщо якусь дурницю закаламутить, то всі в країні років 30 кривавим поносом сратимуть. Михайле Львовичу, треба щось робити. Чого ви мовчите?» Розпалювався сусід навпроти і медіамагнат за сумісництвом. Кричали всі, мабуть, з півгодини. Поступово перші емоції видихалися, зависла тиша, і раптом в неї увірвався гучний, розложистий рехіт. «Мишо, ну чого ти ржеш?» Силкуючись перекричати всіх, звернувся до нього хтось із присутніх. «А чого ж мені, по-вашому, плакати чи що? От придурки, уявили себе сіллю цієї землі. Треба було стільки грошей вгатити в переобрання цього п'яниці й параноїка, аби замінити його на вірного онучка Залізного Фелікса. Ви як собі хочете, а я більше в розводках мого тезка брати участі не збираюся. І вас до того ж закликаю». Колишнє комсомолиня перестало сміятися і, зло уп'явшись, очима у Амроцького прошипіло: «Що, гапоне, сяєш, як мідна лампа? Гадай, ще раз удасться нас загнуздати і за виграшки збити пристойний куш? Ось тобі хрін!» І він хвацько викинув дулю. «До порядку, панове!» – дзенькнув молоток і хрипкувато пролунав голос Терегана. «До порядку, панове!» «Справді!» – схопився мер-мільйонник, звиклий завжди і всюди головувати. «Опам'ятайтесь, друзі, так ми чого доброго один одного в патли вчепимося. Ну, вам, припустимо, з вашою лисиною це не загрожує». «До чого тут моя лисина? На карту поставлено майбутнє країни. Наше з вами майбутнє. Тут не голосувати, не юродствувати, не згадувати борги і образи треба. Тут серйозна розмова потрібна. За правилами нашого клубу кожен має право висловити свою думку, і кожен вільний її обміркувати. Тож давайте не будемо порушувати вікові традиції. А вам, Михайле Самоїловичу, слід помиритися з паном Амроцьким, або, згідно з правилами, покинути наше зібрання назавжди, ненав'язливо, але тоном, що не терпить заперечень», – перебив мера старий з молотком. У залі запанувала гнітюча тиша. Кожен із присутніх знав, чим обернеться для вигнанця відлучення від клубного товариства. Смерть могла стати радістю рятунку порівняно з тими приниженнями і метарствами, на які автоматично перетворювалося життя ізгоя. Хадера. Саме це давнє слово слугувало нафтовому олігархові за прізвище, сидів увесь червоний і тупо свердлив ненависним поглядом простір перед собою. За останні роки він відвик не те, щоб чогось просити у хай би кого, а взагалі бачити в людях собі подібних. Для нього існувало тільки його слово.
Я лише даниною традиції, і вийшовши з цього смердючого зібрання, він буде вільний, якщо захоче, розтерти вискочня і блазня Амроцького на порох, але зараз традиція вимагала покаятись, а покаятись означало передовсім принизитися. Принизитись усе ж було незмірно вигідніше, ніж кинути відвертий виклик усьому світові. Зала з кровожерністю римського колізею чекала його слова. «Я беру свої звинувачення назад і прошу пана Амроцького вибачення за мої несправедливі слова». Тепер всі погляди звернулися на Михайла Львовича, котрий у своєму природному комп'ютері гарячко прокручував сотні варіантів можливої реакції у відповідь. Звичайно ж, він міг не прийняти чергової фрази цього знахабнілого чванька, а зажадати пояснень щодо кинутих на його адресу звинувачень, але тоді зібрання повинно буде голосувати за проведення дізнання і збиратися ще раз спеціально для розгляду його позову. Все це могло затягтись на роки. Іншим разом він саме так би і зробив, щоб обценьками по міліметру витягувати з цього циківського цуценяти нерви і гроші. У своєму успіхові Михайло Львович ані трішечки не сумнівався. Однак нинішні обставини фактично не залишали йому іншого вибору, як прийняти вибачення кривдника. «Вельмишановне зібрання, братове», з пафосом почав він дзвінким від удаваної кривди голосом. «Нині не час для безглуздих кривд і кухонних чвар. Я би міг взагалі не інформувати високоповажного мажордома», він шанобливо повернувся до старого з молотком, «і не просити про терміновий збір нашого товариства, щоб поділитися з вами цією важливою для всіх новиною. Однак я пішов на це, усвідомлено, ризикуючи власною головою. Сподіваюся, що всі розуміють, чим обернеться для мене, а зараз і для кожного з вас, розголошення цієї таємниці». Він з неприхованою зловтіхою обвів поглядом принишклих побратимів. «Я приймаю ваші перепрошення, Михайле Самоїловичу, зважаючи на ваш вік і притаманну йому недалекоглядність. Мене час, і він покаже, наскільки ви були несправедливі сьогодні». Подих полегшення прокотився залою, присутні, витягнувши шиї, обернулися до загадкового старого з молотком. «Примирення відбулося», – сповістив він, стукнувши молотком у гонг. «Однак з порушника порядку належить стягнути на загальні потреби одноразово 10 мільйонів умовних одиниць. Продовжимо нашу роботу». Амроцький тріумфував. Усе складалося якнайліпше. Він одним махом рішуче прив'язав до себе всіх цих снобійських новоришів, а оголосивши сенсаційну новину через клуб, значно підвищив свій рейтинг не тільки в дорогій вітчизні, але й далеко за її межами. Тепер головне не послаблювати натиску. Найближчим часом обов'язково зустрітися з Пужиним і по секрету оповістити його про його ж майбутнє, поки це не зробив хтось інший. Він ніби ненароком зиркнув на годинник, 8:30, вечір тільки починається, може ще й сьогодні встигнути. «Панове, панове», – звернувся він до зібрання, – «у мене є до вас прохання обговорити, зважити всі за і проти, головне не поспішати.
Часу у нас є ще, гадаю, з півроку, і зібратися тут же десь за місяць з уже готовими пропозиціями. За цей час пристрасті вляжуться навіть у найбуйніших головах. Кандидат – це всього лиш кандидат. Ніхто не виключає можливості його заміни. Тим паче, що вже існує постать відомого вам генерала. Вона теж обговорювалась, але поки що була відхилена. А зараз, перепрошую, мені необхідно терміново зустрітися ще з однією людиною, від якої багато що буде залежати у вирішенні нашого питання. Ні-ні, ледь не водночас підхопилися брати-банкіри, які поза цими стінами посилено створювали собі імідж єдиних покровителів православної церкви, розходитись завчасно. Хай собі шановний Михайло Львович іде на свої важливі зустрічі, а нам таки слід залишитися і все гарненько зважити. Зустрітися за місяць, звичайно ж, можна і навіть потрібно, але й сьогоднішнє обговорення по гарячих слідах буде аж ніяк не зайвим. Та й багато що прояснити необхідно. У мене особисто в голові цілковита каша. Які спадкоємці, якщо існує Конституція? Як це можна провести, не порушуючи навіть наших кондових законів? Розвів руками старший з братів. Конституція не завада. Швидше навіть навпаки. Не встаючи, почав розумувати мер. З його заклопотаного і трохи неуважного вигляду можна було припустити, що він і сам би був не проти приміряти на себе того спадкоємця, головне безболісно довести кандидата до прем'єрського крісла. Саме прем'єр в разі недієздатності гаранта бере на себе найвищу владу в країні, тут все ясно. Звичайно, слід відпустити нашого високоповажного вісника богів, а самим, у кого є таке бажання, поговорити. Наші брати-християни мають рацію. Не без глузливості, продовжив він, дома ми замкнемося в своїх переживаннях і нічого поки. Та й вам, панове, не раджу. Час справді ще є, хто ж суперечить. Головне його правильно використати. Можна, безумовно, зациклитися на пропонованій кандидатурі, можна і іншу пошукати. Не таку мутну, можливо, і з нашого оточення. На царя і його сімейку, хвала Всевишньому, мають вплив немало людей. Одне слово є про що подумати. Ну, якщо з нашого оточення, душачи сміхом, подав голос Хадера, то моя кандидатура повинна бути першою. Раз уже я зробив перший, хай не цілком добровільний внесок. Народ, зрадівши нагоді, взявся зубоскалити, підохочувати молодого колегу, та й не лише його одного. Багато хто підвелися з місць, щоб попрощатися з Амбруцьким. Інші тихо, по-англійському, поквапилися вшитися під загальний шумок далі від гріха. Якраз ці завжди мовчазні й тихі палко сповідували прадавню істину. Менше знаєш, краще спиш. Підійшов до Амбруцького і Хадера. Михайле, ти справді не ображайся на мене. Хрін його знає, що найшло. Не мені тобі казати, як я ненавиджу всю цю луб'янську шарагу. А тут якогось майорка і в наступники. Охреніти, от і понесло. Та я, власне, і не ображався. Хіба лише саму крихту. І то більше не за себе, а за тебе. Ми ж не чужі люди. І зробив я для тебе добра вагон.
і маленький візок, а ти де можеш, скрізь мені гидиш. Хочеш повоювати? Давай повоюємо, тільки не тут і не зараз. Ти вже пробач? Ніколи, я справді поспішаю, іншим разом договоримо. Він не подав руки, повернувся і, набираючи швидкість, задрібцював своєю дещо кособокою ходою до виходу. Трохи не дійшовши до розчинених для нього лакеями дверей, Михайло Львович зупинився, круто повернувся і, продублювавши в зворотному напрямку свій попередній маршрут, несподівано згріб у обійми вкрай ошелешеного Хадеру. «Моя тобі порада, Мишо», – зашепотів йому на вухо. «Менше бовкай. І про майора, він, до речі, підполковник, і про своє бажання стати наступником. Будь хитрішим, на зразок нашого мера. Починай робити все здалеку і мене слухай. А то й мільярди твої не врятують». І голосно для всіх додав: «Я радий, панове, що наш юний друг прозрів, а всякий ведючий подолає свій шлях. До близького побачення». Пужин був людиною системи і тривалий час не опирався цьому. Перший внутрішній заколот проти її засилля відбувся в ньому відносно недавно, коли йому, як і тисячам інших офіцерів, ненав'язливо запропонували пошукати щастя у цивільному житті. Ні, його ніхто не виганяв, але й надто не затримував у рідній конторі. Система валилась і з цинічною відвертістю оголювалась її огидна сутність. І одного чудового дня він власним карком відчув льодову байдужість свого всесильного відомства. Просто якось, коли йому було як ніколи важко, він своєю шкірою, всім єством відчув безодню своєї самотності і незахищеності. Даремно він чекав допомоги друзів і товаришів по службі, даремно обривав телефони своїх колись чуйних і справедливих начальників, бо холодна невидима стіна відгородила його від них. Обережно і невміло, як без ноги ходить на протезах, учився він жити без службової ксиви і підпірок грізного відомства. Над силу, але життя поступово вимальовувало нові, не менш привабливі, ніж у минулому, контури. До одного було складно звикнути. Те, що він робив зараз, дуже відрізнялося від того, чим доводилося займатися раніше. Все було геть навпаки. Виявляється, раніше службовою ревністю він не зміцнював основ своєї батьківщини, як це щодня йому втовкмачувалось, а навпаки руйнував їх. І служачи народу, робив цей народ одним з найнещасніших і найбезправніших у світі. Нова праця йому подобалась і забирала всього цілком до останку. Та радше це була навіть не праця, а якесь нове, невідоме і п'янливе своєю свободою життя. Життя, якого він не знав, і якого потай побоювався, опинившись за високим тином внутрішніх заборон і обмежень. Лише зараз відкрилися його неабиякі організаційні здібності, згодилася феноменальна пам'ять і старі перевірені зв'язки за кордоном. Він швидко, навіть за новими мірками, робив кар'єру, і йому це відверто подобалось. Щойно Микола Миколаївича з'явився власний кабінет в історичному будинку Ульянограду, а службовий телефон почав відповідати поставленим і ввічливим голосом досвідченої і всезнаючої секретарки. Відразу ж, мов гноми з-під землі,
З'явилися колишні товариші по службі, колеги зленялі, готовані до виходу на пенсію начальники. І він, не пам'ятаючи кривди, всіх їх приймав, чим міг допомагав, кудись улаштовував, комусь рекомендував, нічого не вимагаючи натомість. Так поступово склалося коло зобов'язаних йому людей. Біда прийшла несподівано, як сама демократія. Оголосили вибори, і з волі його милости народу, а також дякуючи надмірній самовпевненості мера, що свято вірив у всенародну до нього любов, переміг один з кращих його мера друзів, котрий, згідно з задумами хитромудрих політтехнологів, мав прикривати шефа Вітили. Ще раз переконавшись, що підлота вона й при демократах залишається підлотою, Пужин пішов руслом свого звивистого життя. Однак нові метарства не йшли в жодне порівняння з колишніми. Відмовившись від Ігудиної пропозиції колишнього колеги залишитись на своєму хлібному місці і служити тепер уже йому, новому мерові, Микола Миколаєвич спробував узятися за чистий бізнес, але не маючи до цього ні схильності, ні особливого хисту, незабаром засумував і знову трапився щасливий випадок. Йому завжди таланило на такі випадки. Цілком несподівано він зіткнувся, як кажуть, ніс у ніс зі своїм університетським однокашником, а нині одним з батьків нової економіки, всесильним москвичем Голом Владленовичем. Зустрілися, зраділи один одному, позгадували студентські літа, позубоскалили над викладачами, перейшли до справ нинішніх, і він одержав пропозицію перебратися в столицю і посилити контроль за неймовірними грішми, асигнованими на поліпшення умов побуту всіма любимого гаранта Конституції. Ось так і відбулося його перше пришестя у першопрестольну. Пужин намотував кола по мальовничій ділянці нової дачі. Бігати він не любив, а віддавав перевагу швидкій ходьбі, вважаючи її найефективнішою, оскільки вона рівномірно навантажувала м'язи і давала можливість спокійно обмірковувати і аналізувати все, що відбулося за пройдений день. А замислюватись останнім часом було над чим. Якісь дивні і не зовсім зрозумілі віяння почали витати над його головою, що злегка вже лисіла. Розмова з головою цареєвої адміністрації за сумісництвом придворним літописцем і майбутнім зятем спочатку не викликала ніяких побічних думок і тривог. Розмова як розмова, як і належить начальникові з підлеглим. Хоча на цього начальника без усмішки дивитися було неможливо. Потерті джинси і ковбойку хоч і з боєм, але все ж удалося з нього зняти і переодягти його в пристойний костюм. Однак носити обов'язково для Старої площі краватку не зміг примусити навіть сам цар. Ходив цей начальник підстрибцем ходою, позбігав великого скупчення чиновницького люду, на поставлені питання відповідав лаконічно і вельми непевно. Однак за всією зашкарублості і вайлуватості був найдовірнішою людиною царя, а особливо у злопам'ятної і недовірливої царевої дружини. Підсумком другої їхньої зустрічі стала пропозиція стати першим заступником голови адміністрації, тобто фактично її очолити, оскільки сам Едуард Валентинович був зараз
повністю заглиблений у роботу над черговою книгою глави держави. У принципі, цілком приваблива пропозиція, і, як вважав сам Пужин, абсолютно заслужена, але було в ній одне «але». Місце першого заступника обіймала всесильна подруга царевої дочки Звитяга Таніна, і погіршення їхніх стосунків ніхто, наскільки йому було відомо, не помічав. Він тоді про неї напрямки і спитав Едуарда Валентиновича, щоб уникнути непотрібних пересудів у майбутньому. А як же бути із Звитягою Ігорівною? Їй буде запропоновано цілком вагоме за значимістю місце, та й між нами не тягне вона. Не всі губернатори її адекватно сприймають, знов-таки завалила виборчу кампанію у Єсейську, ще невідомо, чим уся ця сибірська епопея скінчиться, тож хай її доля вас особисто не турбує, все буде нормально. Ви інша річ, і у вас хватка бульдога. Тож ми вам довіряємо. Ну то як, згода? Не погодитися було б з мого боку нерозумно. Вважаю, не про мою згоду слід говорити, а про вдячність гарантові за його довіру. Можете передати, що шкодувати про своє рішення йому не доведеться. От і добре. В мене, не повірите, камінь з душі впав. Адміністрація – це ж насамперед божевільна відповідальність і колосальна праця. А ми з господарем по 3-4 години на добу над книгою працюємо, а потім мені весь матеріал треба з диктофона опрацювати, систематизувати, передрукувати, вичитувати, щоб наступного дня подавати йому на перегляд. Величезна праця, тож спасибі вам, а президентові добрі слова за довіру – ви самі найближчим часом скажете. На тому і розійшлися. Потім були зустрічі з царем, і офіційні, і в домашньому колі. Були тривалі бесіди з жінкою самодержця. Дивні якісь бесіди, все більше про чесність, відданість, про вдячність і невдячність, про довіру і зраду. Приблизно про те ж намагалася з ним говорити і державна дочка. Останнім часом Гол Владленович почав учащати. Прийде до кабінету, посидить, чаю поп'є, пустопорожні питання позадає і піде. А тут буквально вчора ні з того, ні з цього питає. А ти за колишньою своєю роботою не сумуєш? У мерії чи що? Та в якій у біса мерії? У ВЧК твоєму, колись любому. Ностальджі не гризе? Ніначе. Ти до чого хилиш? Та так просто спитав. І помовчавши додав. Занедбане вкрай відомство. А коли ж основою держави вважалося? Ну гаразд. Я, мабуть, піду. Усе це і багато чого іншого непрохано і безсистемно лізло в голову Пужина, що рівно крокував. Крім розмов, зустрічей, власних думок, чекало чогось особливого і дуже важливого. «Перепрошую, Микола Миколаєвичу», – перервав його роздуми помічник. «Вам уже втретє телефонує Амбродський, і як підказує визначник номера з різних телефонів. Голос тривожний, просить терміново з ним зв'язатись. Хай приїздить». Ні, він хотів би зустрітися на нейтральній території, подалі від цікавих очей. Цікаві очі скрізь і всюди, а де він зараз? Каже, що в машині неподалік від вашої дачі. Скажи, хай йде до лісової розвалини, я туди підійду. Теж мені
конспіратор доморослий знайшовся. Зі всього близького царевого оточення Пужин особливо недолюблював Амроцького. Якимось слизьким він йому здавався. І після спілкування з ним то запобігливим, то нестерпно самовдоволеним паном незмінно хотілося вимити руки. Але раз і назавжди, прийнявши правила придворних ігор, Микола Миколович старався і на йоту від них не відступати. В сьогоднішньому пасьянці Михайло Львович займав не останню позицію, і з його закидонами слід було рахуватись, а головне – остерігатися його вічних інтриг, неперевершеним майстром яких він не безпідставно вважався. Ще не дійшовши до розвилини, Пужин побачив Амроцького, що поспішав йому назустріч. Той ще тип. Переходячи з бігу на швидкий крок, щоб вирівняти дихання, подумав він, машину залишив за поворотом, щоб не світити контакту. Ой, непростий він, пройде, непростий. Варто б колишнім колегам підкинути завдання таємно зібрати все про цього суб'єкта. Ну, нарешті. Здрастуйте, Микола Миколайовичу. Знаєте, давайте звернемо на стежку, вона вон там за кущиками, а то чого доброго. З яким-небудь бігуном ось тут, як ви, стрінемося, це зовсім ні до чого. Добрий вечір. Можна й на стежку. Якомога спокійніше, промовив Пужин. То що ж таке сталося, до чого вся ця конспірація? І де це ви засвоїли її язи? Книжки детективні в дитинстві читав. Не майте мене за божевільного, але я вам зараз скажу таке. Зашепотів він йому просто в обличчя. Тільки благаю, нікому жодного слова, інакше голова моя геть полетить з хвалих єврейських пліч. Ні, ви повинні дати мені слово офіцера, що все це зостанеться між нами. Михайло Львовичу, не ставте мене в ідіотське становище. Я ж державний чиновник і собі фактично не належу, тому природно авансом ніяких слів нікому давати не можу. Мало що ви мені збираєтеся повісити. Гаразд, добре, якщо ви справді норовливий, але ж після того, як ви все почуєте, ви пообіцяєте мені мовчати. Дивлячись, чого це буде торкатися? Вас. Насамперед, вас і тільки вас. Гаразд, викладайте свою таємницю, а то вона, либонь, вибухне всередині вас і занапастить одного з творців нової Росії. Стримуючи усмішку, з розумінням промовив Пужин. Амруцький озирнувся на всі біч і знову наблизився до самого вуха Пужина. Ми приймали рішення. До закінчення другого строку президент подасть у відставку і запропонує вас як свого спадкоємця. Випалив він одним духом і завмер. Хто це ми? Після довгої паузи запитав Пужин, дивлячись на свого візаві, як лікар психіатричного відділення на пацієнта, який щойно поступив. А ось цього я вам поки сказати не можу. Навіть не питайте. Одне повідомлю, люди достойні, і які справді можуть усе. По-моєму, це якась дурниця. Навіть якщо припустити, що ви говорите правду, а не збожеволіли, то вся ця нісенітниця не витримує жодної критики і відгонить і реальністю. У голові колишнього чекіста коїлося справжнє коротке замикання. Думки скакали, мов блохи, на його улюбленому далматинці. Що за марення божевільного? Провокація? Підстава? Спритна пастка? Треба було щось відповісти цій людині.
відповісти так, щоб не дати жодного приводу взяти під сумнів його цілковиту лояльність до президента. Скажіть, Михайле Львовичу, повністю опанувавши себе, продовжив Микола Миколаєвич, а для чого ви мені це розповіли? Адже ваша інформація найменше торкається мене, а насамперед пов'язана безпосередньо з безпекою країни і особисто з Грантом. Дивна ви людина. Прийшли до одного з керівників адміністрації поділитися новиною, що десь і кимось готується антиконституційний поворот, і вимагаєте від мене слова офіцера мовчати про це. Знаєте, як це називається? Так ось, зараз ми їдемо до Едуарда Валентиновича, і ви йому детально про все розповісте. Нікуди я з цього лісу не піду, навіть під конвоєм. Можете мене зразу прикінчити, надиво вольовим і твердим голосом заявив Амроцький. Куди тільки й поділась його холуйська підлесливість. Нічого, ні про яких спадкоємців я вам не говорив. Це ви самі своєю кадебешною головою придумали всю цю маячню і вирішили мене в це вплутати. Що ви на мене витріщилися, мов, даруйте баран на нові ворота? І скажу я, це не борзописцю вашому, а особисто, зауважте, особисто самому цареві. Такої ескапади Пужин не чекав і зізнатися трохи сторопів, чим негайно Невже ви гадаєте, що я ось так з нічев'я з'явився до вас з однією лише метою випробувати вашу вірність деградуючому обкомівцю? Ви тільки не ображайтесь на мене. Самі винуваті. Єврея, як і вовка, не варто заганяти в кут. За наслідки вам ніхто й щербати й копійки не дасть. Гаразд, на цій оптимістичній ноті я вас покину. Головне, ви почули. І сподіваюся, коли пройде час, цього не забудете. Він, не прощаючись, повернувся на підборах і, подавшись усім тілом уперед, задріботів по стежинці, задоволений собою, уявляючи, який рік здогадок і терзань залишив у душі недавнього співрозмовника. Суботній ранок неважко сплутати з ранком будь-якого іншого дня. Внутрішній годинник, що рівномірно цокає в кожному з нас, безпомилково спрацював, ледве його невидимі стрілки розщепірились о пів на сьому. Малюта прокинувся, ніби від підземного поштовху, і організм уже ладен був скинути із себе пута нічного оціпеніння, як у голові майнула по-шкільному пустотлива думка «Субота». І світла хвиля якогось променистого полегшення огорнула його, повернувши в приємний стан досипання. Вилежавшись у цьому блаженстві близько 2 годин, Малюта обережно розплющив очі. В кімнаті було вже майже по-осінньому холодно, і він не квапився вилазити з-під ковдри. Катерина, мабуть, утекла зі спальні ще вночі, після того, як вони надихались одне одним, і він безтурботно заснув сном курсанта, який тільки-но здійснив марш-кидок. Взагалі жінка не поділяла його в пристрасти спати з розчиненими навсі ж вікнами і хвилини їхніх сімейних війн, незмінно докоряла, заявляючи, що він навмисно придумав ці провітрювання, що не залежали ні від перероку, ні від погоди, спеціально для того,
щоб викурити її зі спальні. Але спати в задушливому приміщенні він не міг. Йому незмінно снилися воєнні кошмари. Мабуть, ця чортова війна буде тягнутися вслід за ним до самого гробу, мов родове прокляття. Відігнавши неприємні думки про минуле, він узявся думати про нинішнє. Загалом Малюта був задоволений своїм теперішнім життям. Робота подобалася, часто вистачало на все, навіть на стосунки з дітьми. От дивний парадокс. Поки діти росли, часу на них катастрофічно бракувало. А тепер він міг дозволити собі годинами спілкуватися з ними, говорити, сперечатися, щось їм розповідати. Якось так склалося, що всю сім'ю разом вдалося зібрати лише тут, у Сибіру, і вони з Катькою були щасливі, дивлячись на синів і доньку, котрі теж, стомившись від ранньої самостійності, радісно тяглися до батьківського тепла. Та й товариство підібралося в закритому для сторонніх селищ на березі Великої ріки, винятково симпатичне. Після довгих метань Плавський нарешті надбав путніх і професійних заступників і помічників. Хоча, звичайно, підкилимна боротьба за близькість до тіла не вщухала і донині, проте в неї, дякувати Богові, були втягнуті не всі, а тільки деякі глави родин, що дозволяло іншим домочадцям насолоджуватись розкішчю спілкування, тишею і наладженим побутом. Майже кожної суботи, ближче до вечора, як правило, затівалася вечірка в складщину, на яку незмінно запрошували губернатора, і він справді нерідко приєднувався до них. Пили вино, сміялися, їли надзвичайно смачні шашлики і слухали анекдоти, неперевершеним оповідачем яких був Плавський, співали старі напівзабуті пісні, різалися в перевідного дурня чи стукали кісточками нардів. Чоловіки йшли в свою таємничу лазню, жінки, згрупувавшись навколо мудрої і чарівної Нони Шалвівни, бралися за перемелювання зафіксованих на тижні подій і новин, і нещасна була та людина, котра попадала під їхні жорна. Словом, за вікном малютиного будинку текло розмірне життя колоніального поселення середини 19 століття, облаштований сучасним комфортом. Так повелося спрадавна. В Сибіру вихідця з-за Уралу ніколи не вважали своїм і незмінно вимагали від нього підтвердження своєї персональної, особливої прихильності до місцевого, так би мовити, патріотизму. Посланці з великої землі цього, як правило, не розуміли, ображались, а якщо їх було багато, як в адміністрації Плавського, замикалися в свої поселення, поводили себе щодо місцевих з визивною гордовитістю, чим ще більше налаштовували проти себе місцеву еліту. Представники аборигенного населення на заповідній території спецоб'єкта Кедри з'являлися рідко, не беручи до уваги, звичайно, обслуги й охорони. Але якраз сьогодні мав відбутися великий збір місцевих управлінців, і ініціатором цього збору був Скураш. Перші дзвіночки чогось лихого Малюта відчув ще на початку тижня. На щотижневій нараді губернатора з керівниками основних федеральних структур минулого вівторка панувала якась дзвінка відчуженість. Це помітив навіть Плавський і спробував своїми анекдотами і армійськими жартами хоч якось розворушити насуплених силовиків, однак у відповідь одержав лише силовані
чергові